Вітаються новини громад. Далі коротко про події в області у нашому випуску. У Кам'янець-Подільському на засіданні виконкому передали в оренду кілька нежитлових приміщень. Так, Центр професійного розвитку педагогічних працівників розмістили у приміщенні управління освіти. За таке рішення члени виконкому проголосували повним складом. Передачу в оренду нежитлових приміщень комунальної власності за адресою Північна, 96А. Я коротко скажу, що відповідно до рішення сесії було створено комунальну установу. Це Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Вони будуть розміщатися в приміщенні управління освіти, але технічно ми маємо закріпити за ними приміщення. На території індустріального парку у Славуті зареєстрували перших інвесторів. Створили парк на території ОТГ у 2014 році. У намірах підприємців – виробництво та реалізація залізобетонних виробів. Громада відкрита і до втілення інших інвестпропозицій, тож до співпраці запрошують усіх охочих. Спеціалістів побільшало. З часу пандемії у городку була створена одна мобільна бригада, котра брала зразки аналізів у пацієнтів з підозрою на ковід. Минулого тижня запрацювала ще одна. За останні 7 днів фахівці відібрали близько півсотні зразків. Тепер за один день одна мобільна бригада привозить близько сотні тестів. 19 листопада створена ще одна мобільна бригада. По-перше, це і розвантажить ту навантаження на ту бригаду, яка була створена, і по-друге, це додаткові кошти. Новорічні подарунки для захисників. Антонінська громада долучилась до благодійної акції. Протягом листопада школярі, вихованці позашкільних гуртків та бібліотекарі власноруч виготовляли ялинкові прикраси. До виробів у формі декоративних рукавичок та чобіток подавали вітальні листівки. Новорічні подарунки відправлять військовослужбовцям у міста Слов'янськ та Краматорськ. Пожежна служба онлайн. У Старокостянтинові школярі відвідали місцевий пожежно-рятувальний підрозділ. Екскурсія мала б відбутися наживо, втім через карантинні обмеження захід скасували. Тамтешні надзвичайники знайшли вихід. Вони підготували мандрівку у режимі онлайн. Через екрани показали учням спецтехніку та обладнання, розповіли про свою роботу та відпочинок і, звісно ж, нагадали правила пожежної безпеки. У зв'язку з поширенням ковід, проведення масових заходів, в тому числі проведення екскурсій та відвідування навчальних закладів, заборонено. Тому пожежно-рятувальною частиною міста Старокостянтинова підготовлена коротка відеоекскурсія нашою частиною. Після закінчення епідемії ми раді запросити вас до себе в гості. Бережіть себе, своє життя та здоров'я і рідних. У Старосинявській школі мистецтв відзначили переможців міжнародних конкурсів. Навіть під час карантину діти демонструють гарні результати у своїй творчості. Гран-прі після участі в онлайн-фестивалі отримала учениця музичної школи Надія Рудзенко. Анастасія Кузін має диплом за друге місце. Це усі новини з громад краю. До зустрічі вже завтра. Побачимось!